Забезпечення громадського порядку разом з активістами продовжується. Сьогодні діє 120 спільних маршрутів. Крім того, правоохоронці Житомирщини налагодили співпрацю задля ефективної роботи з населенням. Тож, якщо вам відомо про місця, де діють незаконні гральні організації, повідомляйте до міліції. Результати такої спільної роботи вже є, кажуть правоохоронці. Продовжуємо заходи щодо виявлення до припинення функціонування в регіоні гральних закладів. І долучитися до цієї роботи може кожен свідомий громадян. Говорили і про безпеку транспортного руху на автошляхах та про покращення співпраці між учасниками руху та даїшниками. Впевнений, що за підтримки громадян ми зможемо навести лад на автошляхах нашої держави, повернути рівень довіри до служби та підняти імідж працівників Державтоінспекції та міліції в цілому. На прес-конференцію прибули і громадські активісти, які теж ставили свої запитання. Люди цікавились, коли звільнять або притягнуть до кримінальної відповідальності осіб, які вчиняли злочини, такі як хабарництво, вимагання грошей, побиття та інші. Активісти називали прізвища правоохоронців, які, на їхню думку, причетні до подібних дій. На що Юрій Дем'яненко повідомив, усі керівники підрозділів МВС Житомирщини пройдуть спеціальну перевірку, результати якої свідчитимуть про те, чи підходить людина для подальшої служби у правоохоронних органах.